Спадковий скандал у столиці. Чоловік після батькової смерті не зміг отримати майно, яке той заповів синові. Перед смертю чоловік начебто скасував власний заповіт. Родина потерпілого стверджує, все це – шахрайська схема для ошукування пенсіонерів. Докладніше в матеріалі. Це дача. Постройки 1970-х років. Вона принадлежала моєму діду, отцу. Олександр виріс на цій землі. Ще за життя нині покійного батька отримав заповіт на дачу, тож після поховання приїхав сюди без вагань. Ну, побілив дерев'я, покопався в огороді, поділав тут таку хазяйську роботу. Тут дзвонок. Мене викликає слідчий. Говорить, ви захватили імущество свого отця. Думав, спочатку це розыгрыш. Згодом з'ясувалося, батько кілька разів переписував заповіт то на Олександра, то на свою дружину, то знову на Олександра. А перед смертю поїхав до нотаріуса і скасував усі заповіти на сина. Олександрові ж про це ніхто не сказав. Родина стверджує, усе це аж надто схоже на шахрайську схему. І майном законних спадкоємців намагаються заволодіти сторонні люди. Він все время був якби рядом з отцом. И я, собственно, тоже старалась помогать, чем могла. Я уверена, что мы попали под схему. Рассчитывают получить как бы все имущество стариков, устранив при этом законных наследников. Покійний батько та його дружина – люди з інвалідністю, тож кілька років тому їм призначили соцпрацівника. Олександр стверджує, саме це і стало переломним моментом. Отношения в семье начали портиться с момента появления в доме социального работника Лаптевой Ольги. Она уволилась с социальной службы и начала манипулировать стариками. Наразі пані Ольга досі опікується вдовою Вікторією Панфіловою. Нам вдалося додзвонитися до колишньої соцпрацівниці, утім спілкуватися вона відмовилася. А я тоді ніякого відношення не маю, пусть вони не звіздять. Зустрітися ми можемо з вами? Да не могу я. Справу вже кілька років поспіль розглядає суд. Жодних доказів того, що особа перебувала в якомусь стані, який би став би під сумнів її значення, його, що він не розумів значення своєї дії або керувати ними немає на даний час. Він вчинив правочин на користь своєї офіційної дружини. Із вдовою Вікторією Панфіловою ми змогли поспілкуватися лише телефоном. І вона, і її друзі стверджують, батько Олександра скасував заповіт за серйозних причин. Никакой помощи не было вообще речи, что им надо просто меня ущучить и все. Довести, если не три года продолжают эти игры. Він звертається до цього Сашка, щоб він йому допоміг. Він сказав, ось ти покладеш заповіт на дачу на моє ім'я, я тобі буду допомагати. Утім, справжність та правомірність заяви на скасування заповіту під великим сумнівом, так стверджує адвокат Олександра. За його словами, суд відмовляється викликати на допит ключового свідка – нотаріуса. Нотаріус є невід'ємною частиною схеми, коли шукають людей похилого віку, і ця квартира за змогою нотаріуса вже десь потихеньку кудись уходять. Боїться дати показання, які можуть стати підставою для позбавлення або свідоцтва нотаріуса, або там до притягнення до кримінальної відповідальності. Коментувати ситуацію журналістам нотаріус теж відмовилася, а родина Олександра збирається і надалі боротися за свої права у суді. Катерина Сривкова, Сергій М'ясоєдов, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер.